Бостона. Хоча для жодного з них це місто не є рідним. Просто у 70-му році вони зустрілися саме у Бостоні, і це місто стало стартовим майданчиком їхнього зіркового злету, місцем народження однієї з найпопулярніших і найбільш високооплачуваних груп на планеті – групи Aerosmith. За 50 років їхнього життя, попри все, вони залишилися у своєму першому складі. Ну а їхній легендарний соліст і фронтмен Стівен Тайлер, якому вже далеко за 60, він і досі вважає себе не зіркою, а романтичним підлітком, який донині зберігає свою першу бас-гітару, яку колись у дитинстві вкрав у місцевих музикантів. Він і донині своїм улюбленим місцем роботи вважає не студію, а Діснейленд. Любить купатися з дельфінами і плаче, по-справжньому плаче від кохання. Композиція Стівена Тайлера в аранжуванні Дениса Маєва.